на південному заході, неподалік від обласного центру міста Луцька, розкинулося мальовниче село Городище 1. Справжньою окрасою села і його духовною перлиною є Свято-Миколаївський храм. Він має свою цікаву та захоплюючу історію, а розпочинається вона із старого городища, яке знаходилося колись на південь від сучасного села. Там і була Свято-Миколаївська церква. Нині на місці зруйнованого Свято-Миколаївського храму височіє хрест. Прикріплено табличку, на якій вказано роки будівництва і спалення церкви 1912-1943, а також зображено фото напівзруйнованої святині, яка була знищена у 1961 році. З кургана, на якому височіє пам'ятний хрест, нині видно новий Свято-Миколаївський храм. Роки Другої світової війни палали села, церкви. Влітку 1943 року згорів дах Свято-Миколаївського храму Городища Старого. Вціліли лише стіни, які були цегляними. Старожили згадують, що храм можна було ще відновити, але радянська влада не сприяла цьому. Згодом стіни храму розібрали. З цегли збудували будинок культури й короварники. Фундамент залишився в землі. Церковну утвар взяли на зберігання деякі городищани, а дещо передали у сусідній Баївський храм. У 50-60-х роках ХХ століття за вказівкою влади жителі Городища Старого змушені були переселитися на північні пагорби. Тут розкинулося нове село, яке стало розбудовуватися, збільшувалася кількість населення. Богослужіння проходили в хаті місцевого жителя Василя Чернова. Але це тривало недовго, бо радянська влада заборонила служити в хаті. Тому люди добиралися на службу до Баївського храму. На початку 90-х років ХХ століття жителі Городища Першого вирішили, що таке велике село мусить мати свій храм. Тому почали оформляти документи на його будівництво. На сільських зборах люди склали заяву про реєстрацію релігійної громади. Згодом отримали дозвіл. Тож, в 1991 році в центрі села розпочалося будівництво нового Свято-Миколаївського храму. На місці під будівництво святині був крутий схил, то для того, аби не возити багато землі, люди вирішили закласти фундамент нижньої церкви. Задум полягав у тому, аби в підвальному приміщенні звести тимчасовий храм. Нижня церква була збудована дуже швидко, лише за рік. При вході в нижню церкву праворуч зображено фото та паспорт старого Свято-Миколаївського храму. У ньому знаходяться старі ікони, хоругви, до храму було повернено деяку церковну утвар. Зокрема, хоругви, ікони, Євангеліє. Церковна громада отримала зареєстрований статут від 20 жовтня 1992 року та подала заяву прохання зарахувати її до Київського патріархату та надати священника. Оскільки в селі на той час не було єдиної думки щодо належності новобудови до цієї конфесії, частина прихожан оминала місцевий храм та йшла на богослужіння до Баєва. У нижньому храмі велися богослужіння, а верхній тим часом будувався.
У зведення верхнього храму парафіяни вкладали власні сили й кошти, шукали благодійників, жертводавців. Нелегко було. Діючий підвальний храм був дуже вологим, а верхній – недобудований. Вікна забиті, стояв лише мур. Священики, яких направляли на парафію, дуже швидко залишали приход, часто змінюючи один одного. За 12 років, починаючи з 1992 року, змінилося 18 священиків. Хтось був півроку, хтось лише 3-4 місяці. Важко було і людям, і священнослужителям. Ситуація змінилася у 2003 році, коли на парафію прийшов молодий священик Богдан Лисак. За його ініціативи продовжилося будівництво верхнього храму. За кілька років було встановлено вікна та двері, проведено внутрішні роботи. А 1 червня 2008 року нарешті настав довгоочікуваний день. Владика Луцький і Волинський Михаїл освятив верхній храм. Це було великою радістю та втіхою для городищан. На свято з'їхалися люди з навколишніх сіл. Баєва, Оздова, Гіркої Полонки, Сепрова, міста Луцька. Були й ті, хто сумнівався, що таку величну споруду може звести невеличка громада цього приміського села. Свято-Миколаївський храм села Городище Першого дещо нагадує Свято-Троїцький кафедральний собор міста Луцька, який теж двоповерховий. Нині Городищанський храм милує парафіян своєю величністю і красою. У центрі святині вражає п'ятиярусний іконостас, виготовлений з дерева, покритого позолотою. Як зазначив його виконавець, він вперше за свою багаторічну діяльність зробив такий великий іконостас. Обабіч іконостаса розміщені кіоти, також з позолоченого дерева. Стіни храму білого кольору, на них розміщені ікони святих. Багато зодчих, парафіян, які долучилися до зведення святині, відійшли у вічність. Дехто так і не дожив до дня відкриття церкви. Та нині їхні діти, внуки, правнуки з щирою вдячністю у серці поспішають до святині на службу Божу. Щороку, 22 травня, парафіяни храму святкують престольний праздник – перенесення мощей святителя Миколая Чудотворця. У цей день до святині поспішають вірні не лише з Городища, а й з навколишніх сіл. На свято приїжджає багато запрошених священнослужителів, які разом із настоятелем отцем Богданом здійснюють богослужіння. До храму неодноразово возили чудотворні ікони, мощі святих, до яких могли приклонитися вірні. При церкві діє недільна дитяча школа. Під керівництвом настоятеля діти вивчають Слово Боже, готують релігійні свята, зокрема, традиційний день Святого Миколая Чудотворця 19 грудня. Щорічно діти вітають парафіян з Різдвом Христовим та Великоднем. На території храму розташований дитячий майданчик, який пожертвували благодійники. Новозбудований Свято-Миколаївський храм є справжньою духовною пам'яткою для нинішнього і майбутніх поколінь. Його дзвінкоголосий церковний хор своїми ангельськими піснеспівами щонеділі й щосвят славить Бога й Україну. Пройдуть роки, століття, а гучні церковні дзвони надалі кликатимуть вірних на молитву до Бога, до Свято-Миколаївського храму.